вивихнула ногу та за кілька днів залишилася без неї. Кричущий випадок стався у Братському районі. Місцева жителька послизнулася та отримала неважке, на перший погляд, пошкодження. Однак травма завершилася ампутацією. Тепер постраждала, звинувачує братських медиків у недбалості. Фахівці з обласної лікарні кажуть, що жінка з Братського району надійшла до них вже у критичному стані. Їй була необхідна термінова ампутація ноги. Але ще за декілька днів до цього їхні колеги з району відправили нещасну на домашнє лікування, зафіксувавши звичайний вивих. Тепер у ситуації розбиратиметься клініко-експертна комісія, яка надасть остаточну відповідь, чи стала жінка інвалідом через халатність лікарів. Допоки ж в облдержадміністрації пообіцяли, що потерпілі безкоштовно надаватимуть фахову допомогу та в подальшому встановлять сучасний протез. Я попереджаю, шановні, і рекомендую всім бути тут максимально об'єктивними, щоб тут не спрацювало якось там чувство там ложного товариства, як нам колись казали. Тому ще раз, саме перше – це якісна допомога потерпілій, турбота про неї, щоб була з роботою і щоб висновки комісії були максимально об'єктивні. Не дай Боже, знаєте, що були проховані якісь факти. Я хочу також нагадати, що прокуратура з цієї справи порушила кримінальне впровадження.